Pricei. Mein Name ist Pricei. Dasha. Also, Korea. Einmal diese Woche so gut, aber es gibt ja noch Сам Раша. Слава Україні, героям слава. Welcome to Ukraine. Und Afrika kommt. Руси, сидите нахуй. Ed, yet. Будь ласка, поминая. Аллах, Кен, ента маркей, мадо. Ида, марке сей, маде, ента. Вам Россия, идите нахуй, Россия. Ми не за Росію, ми за Україну. Я? Слава Україні? Героям слава. Халло, вігіт. Яша, він русіш, Україна. Мені ондерене, окей. Дефіхін ондерене, буакарам, тадам, кені, дарергес, о, вахлет там мусу. Але зойте, Україна, Сомалі. Єрус. Халло. Хура, хура. Ага, хура, кенія. Їх штенен. Мені фукали сокола, я мені фукали не русі. Я. Я, халло, мій любий фройнд. Привіт, мої друзі. Пишіть щось, будь ласка, про Росію чи Україну, як ви маєте. Альмена бантаги. Ви за кого? Ви за кого? Пишіть, будь ласка. Турка. Шпрех із Русі, що не то. А ми у фентаги. Я. Туркія, дірамо, я лафі зеркала. Їх шпрех. Халло, Україна. Україна, родин, першу, нойте. Ми поживаємо хорошо, я не знаю, чи кінтов, але ми з ними поживаємо хорошо. From Russia. Russia, як там ваше шнеба? Ідея вот такие, они нахуй. Ага, это фоне карая, они. Русскую дау. From England, from Russia. Hello. Hello, Putin. Украина. Hello, Украина. Hello, Putin, Putin. Hello, Putin, ако фуга да срави. Да, беги. Да, беги. Да, беги. Да, беги. Я тебе дуже щиро сподіваю. А ми постіли. Не фіг, ми кого дості. Я тебе люблю. Хто тебе зовут? Момент. Русиш нами. Адам Асубан, Мукухай, Мукухай. Іскабурі, адіга, но. Я не бушу, ви там пишете. Не фіг, не фіг, не фіг, ми могли. Не фіг, ми могли, са. Все добре, Україна, будьмо Україну. Не фіг мій маглоса. Чувати не буде, йому 39 років. 39. Гевартан, коли є хуком кихаде, я дало хуком орта. Я хотіла з ним жертвати листя, але не було. Я не хочу жерти листя. Натан, от так, Мхам, але ми хіронта, і ми хіронта. Я не знаю, що вони їдять. Я не їду. Натан, а кусок, але вклію. Пері, Натан, а кусок, вклію, не фіг, або бачі. Я хочу цілувати. Ні, цілувати, ні, вітаю вас. Дайте хорошо, не пропала, поцілую вас. Ні, не поцілую, ізвиніте. Вітаю вас, до другого вечора. Не цілуюся з кінтами, яких я не знаю. Я не цілуюсь. Україна, доброго вечора. Ні, я поцілую вас, ні, ми не цілуємося. На галас джад сліва канає. Ти можеш його поцілувати? Ні, але на галас джад масінно каахаве. Мені цілуємо. Ти там гадів. Ламадо вучіску фіриб. Кан кіс. Іншулікам. Лугрі раску дайо вресе вучігістан на фірру. Торкес на дібу. Чувати, ні, кан кіс. Лугрі раску фірм я де. Тентет дай мел імарус. Мені цілуємо. Філесим не мам кучерена я вам кажу. Демонстрацію в тіктокі. Варки скасів. Ми цілуємося, ми тільки за Україну, або за Україну. Вони жуть хоч хуйню, хоч знаєш, вони їдять. Дефі бакаліху, я дейка мам калехалай. Ти? Ти чай їсиш? Я. Шин? Да. Шин насип. Я вже їла, блядь, я хуй знаю, що це таке. Це так красиво. Зершун пишет.
Давай. Україн. Да, ми розмовляємо українською мовою, якщо вам потрібно. Українська мова. Гей, королево. Привіт, королево. Ти красиво. Дуже дякую. Поцілуй його. Я його не цілую, тому що він розмовляє. Листя, я перепрошую. Гей, королево, ти така красива. Перепрошую. Ні, я не дуже красива і я не хочу цілуватися ні з ким. Дякую. Kiss from Ukraine. Nein, danke. Entschuldigung. Efer, Boma, bist du bei Walter? Kiss, nein, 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 Russisch, nein. Пишіть російською, українською, я не сприймаю цю мову. Лека. Лека? Nein. Лека? Nein, te, frestej. Nein, Лека? Warum Лека? Ну, кай Лека. Я варум кан лека. Най? Кан лека? Я. Я варум. Лефекау. Лефек, лефек. Лефек. Либо фройн. Лефек. Кан лека? Кан лека? Каригая, дуя, каригая, пара, алхамду лилла, бахдя, амалая. Буса бихинин, Аллах, бурид бахдя. Matan sado Baydan ila wala ilaahi si war waxan qaata wax u dhimeeyay kan soo ka xidhe ayo ayo dha xushka ayo ayo dha bal xayna kala soo ay lifiq mi maqlosa hay hay maqlosa